Воу-воу-воу, полегче. Воу-воу-воу. Воу-воу-воу, полегче. Всім привіт! Приїхала машинка у нас Lanos, не знаю якого года. Не то, що проблема сказати даже, а у них постійно случається така біда. Багато хто їздить, вроді все перебрав. І рульові наконечники, і стойки, і шарові, і рейки. Не все одно щось спереду стучить і гупає. Хтось навіть розказує, що буває, да, таке случається, що петлі тут стучать. Ну, я це не знаю, перебирав, то в неї нічого не було. Усі шарові наконечники все цілі, а що стукало. Зараз покажу, що. Розбираємо супорт і дивимося. Там вам покажу прикольну лайфхак, чи як його назвати. Скидаємо все скобу зараз. По-бистрому. Ось це розберемо. Не забувайте отверткою легенько піджати робочий циліндр тормозний. Вжали. Беремо ключ і головку на 14 і відкручуємо. І піднімаємо його. І ось в чому лайфхак. Просто підложена резинка ось. У нас є місце ось якраз під супорт. Вирізаємо з камери резинку і підлажуємо. Тому що ці всі стуки посторонні металічні йдуть від супорта. Зараз я соберу без резинки і покажу. Це все на місце скрутю і покажу, який люфт йде без резинки. Шат. Зараз прокачаю трохи тормоза, щоб... Тепер дивіться, який люфт. На камеру може не буде видно. Це ще з тої сторони більш-менш. З тої сторони набагато хуже. І оце вона в ходу так тарабане. І вам кажеться, що у вас стойка розбита, чи у вас шарова розбита. Дуже неприятні звуки віддають по кузову металічні. А в чому виход? Просто з камери автомобільної вирізаєте і під супорт підлажуєте. Зараз ще раз розберу, покажу де. Як ви бачите, у нас є хороше таке місце, якраз посадочне ось. Туди просто беремо, вирізаємо камеру, так вставляємо під супорт і закриваємо його. В некоторых случаях треба буде підбирати по толщині камери, бо буває сильно багато вирізаєш і не натягується на направляючу. Треба буде натягувати, щоб накрутити направляючу. Зараз соберу, бо одною рукою неудобно. І так ми собрали, натягнули, затягнули і тепер все одно вже дивіться, який набагато кращий ефект. Супер не болтається і на ямах теж гриміть не буде. Собираємо колесо, ставимо на колеса машину, переходимо на ту сторону. Проводимо ту ж саму процедуру на цій стороні. Цю мою сторону вже зібрали, показувати не буду. Не забуваємо після кожного разу заміни колодок, либо ж цієї процедури не забуваємо прокачати тормоза. Ну да, хтось може сказати, типу, що зачем поміняти можна на скобу, поміняти направляючі, ну не в кожного зараз на це є гроші. А з таким лайфхаком уже люди катаються по 2-3 роки на ланосах, сенсах, нексіях. Тобто не в кожного зараз є купити скобу нову, нові направляючі, це все зробити. Тобто, а з таким лайфхаком, навіть можна сказати, що багато хто катається. І по 2, і по 3, і по 4 роки. Кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємося. Будуть нові відоси, будуть нові прикольні історії. Всім пока!